Слава. Привіт, народ! І сьогодні я з вами хочу поговорити про політичну критику, перш за все, і взагалі про критику, і ще навіть трішки про технології. Я що мене дарма дію поставила там на заставці. І спершу я хочу поговорити саме про технології, щоб ви розуміли, ну, от просто принцип роботи системи. Я зараз трішки зайду на поле IT, але я така людина, я можу підтримати практично будь-яку розумну розмову. І ви ніколи не здогадаєтеся, наскільки я реально в темі, і наскільки я реально спеціаліст. Тож, чим цікава Дія? Вона цікава тим, що, ну, з точки зору європейської держави, воно таксі не робить зовсім. Це, знову ж таки, це досить показова історія, і Дія – це от про нас. От про те, як ми себе любимо. Тобто ми себе любимо, це все досить добре, тільки ми створюємо щось незрозуміле. Наприклад, в мене в Дії, ну, немає електронного паспорта, точніше, як це сказати. Немає в мене оцього нового паспорта в Дії. І все. І це значить, що? Що, по-перше, мої дані не захищені. Тому що цей весь пін-код, навіть, так би мовити, мій відбиток, він насправді не захищає. Потрібно для входу два кода. Особистий – це той, який створюємо ми. І, так би мовити, системний, тимчасовий. Він там в Дії є. Я нічого не кажу. Але я все ж таки не програміст, я не знаю, наскільки він ефективний. І справа в тому, що особисто я його не задію, а це значить, що мої, так би мовити, системні документи, вони вразливі для будь-якого хакера. І коли я чую, що з Дії в черговий раз документи пішли куди подалі, то це означає, що мої документи в тому числі могли піти. Треба сказати, що це зовсім, так би мовити, не європейська практика. От в Данії, де я знаходжуся, тут є система MITID. MITID – це, ну, така штука, вона створює тимчасовий код. Вона створює тимчасовий доступ. І він є у всіх. Навіть у таких громадян, як я, яка не являється, так би мовити, прямою громадянкою Данії. Більше, як би це сказати, ну, не під даною, добре, неважливо. У словом, я маю тимчасовий захист Данії. Це не робить мене громадянкою, це дещо обмежує мої права, і т.д. і т.п., але MITID в мене є. І захист мій як тимчасового громадянина для Данії все ж таки важливий. Але це не важливо для моєї країни. Тобто тимчасовий код зовсім не важливий, я так зрозуміла. І до чого я це все розказую? Це ж, так би мовити, тільки вступ. Взагалі-то, згідно, так би мовити, стандартів, я про це говорила, потрібен особистий код та тимчасовий. Це просто зараз такі вимоги до системи. І коли взяли Дію, я вже не пам'ятаю, хто її взяв, Латвія, Литва чи Естонія, послом ті країни, то наші програмісти сильно образилися на них, що ага, ви знайшли вразливість в системі. Ми ж вам код відкрили. Навіть у мене є питання, навіщо ви відкрили код? Тобто, якщо ви відкриваєте код, то будь-кому, хто хоч трішки знайомий з IT, зрозуміло, що ви відкриваєте вразливі системи, про що говорить моя заставка.
Тобто ви не кажете, що ой, подивіться, які ми класні. Ну, напевно, для цього був відкритий код дії. Всім показати, подивіться, які ми класні. Ногтики в нас нафарбовані, бровки в нас підведені, губки також нафарбовані ще раз, там не знаю, що у нас ще таке гарне є. Але для сухої мови програмування це взагалі фігня. Перше, що зробить кожен насправді нормальний програміст, він буде шукати вразливості в системі. І звісно, що там люди знайшли вразливості в системі і сказали, що ваша дія це фігня повна і цілковита. А наші ж сподівалися, що ну, напевно, що всі скажуть, Боже, яка красота. Знову ж таки, повторюю, це політика. І взагалі, так би мовити, я зараз буду розповідати про пограничні теми, не безпосередньо про політику, а більше про соціально-політичний аспект. І перше, що ми робимо, ми, звісно, ображаємось. Це говорить про те, що ми не маємо сивого поняття. Навіть частина людей, яка працює в ІТ, як працюють системи. Дата-менеджери, я вас люблю. Я вас люблю після цього всього. Ну як? Я не почула поки що на українському Ютубі ніякого грамотного коментаря, що взагалі-то будь-який нормальний програміст, ну принаймні ті програмісти, які мені траплялися, вони якраз були відомі тим, що вони могли зламувати все підряд. Це нормально, бо якщо він не хоче зламати системи, то він якийсь поганенький програміст. Тож майте це на увазі, тому системи мають вдосконалюватись, тому мають бути люди, які будуть вказувати на недоліки системи. Не треба після цього ображатися, там, не знаю, слідкувати за цими людьми. Що ще ми там робимо, таке, що страшно людям потім переповідати. Ну, тобто не треба так робити слова зовсім, ви не виглядаєте після цього розумно. Тобто, якщо хтось думає, що він після цього буде вау, ну, після переслідування журналістів, то ні, там ніякий не вау, там аж страшно глянути після цього всього. Але перейду тепер до більш, так би мовити, інформаційної повістки. Я оце розказала про дію. Тому що ви зараз будете знаходити по ходу текста 10 відмінностей. От IT-сфера і соціально-політична сфера. Потім десь мені колись напишете в коментарях, що ви там знайшли. Давайте я ще раз згадаю Юрія Бутусова. Тому що він не робить нічого такого. От він, я про це говорила на своєму якомусь стрімі. Цей бік треба показувати. Говорила про це, але давайте я зупинюсь іще раз. Юрій Бутусов, він мало того, що висвітлює певні теми, у нього є власна думка, його власна думка непогана власна думка. От його власна думка якісна. Не треба його якісну думку пояснювати, що це краща аналітика українського YouTube. Ні, там і так все зрозуміло розумним людям. Але на нього ж ображаються. За те, що він там щось не так скаже про військову сферу. Десь він там знайде знову ж таки слабкі місця і скаже про це нашій владі. Такий він поганий. Далі він щось може сказати про саму владу, такий він нехороший. Далі, що він там ще може вчудити? Він загалом-то нормально висвітлює, так би мовити, ситуацію. Він якраз
так би мовити, профі по своїй темі. Тобто він одна з таких небагатьох джерел, на які я можу спиратися спокійно. Я знаю, що він там нічого не вчудить, що він буде максимально об'єктивний, максимально сильно старатися. І по-хорошому кожна нормальна влада мала б йому сприяти. Тобто сказати, а ти ж покритикуй нас, а ти ж знайди вразливості в нашій системі. Будь таким добрим. Ми тебе чесно вислухаємо. Тому що розумній людині взагалі-то, ну це не має бути, я навіть не знаю, чимось таким надприродним, знаєте. Ми всі живемо в одній країні. І те, що відбувається в нашій країні, стосується всіх. Ну, от така банальщина насправді, але коли діло доходить до практики, то з'ясовується, що частині слова не скажи, іншу частину ти ж не покритикуй. Бо якщо ти критикуєш, ти, я не знаю, ти, напевно, якийсь агресивний, так? Да? По-любому ти у мене агресивний. Ти ж не можеш критично мислити. І взагалі розвивати свою думку. Ти ж не можеш, ні. От я такий гарний, от це я можу, а ти не можеш, ні. Ну, напевно, такі таргани у цих людей. Тому що те, що наше українське суспільство і влада, зокрема, погано сприймає критику, це також фактор, який грає проти нас. Люди, які критикують інших людей, вони насправді не хочуть, не знаю, їм там нашкодити. Особисто ці люди, людям, які критикують, особисто не потрібні. І декого з них люди, які критикують, воліли б ще 300 років не знати і не бачити. Ну так вийшло, що вони зустрілися. Ну так вийшло, ну що ви з цим зробите? І, звісно, коли вас критикують, звісно, вам неприємно, але взагалі-то в європейських країнах прийнята дискусія. Там якраз диспути досить таки нормальна штука. Так, як правило, це в універі, але тим не менше мозкові штурми в Європі всіляко вітаються. Також європейське суспільство саме каже, а от ти нас покритикуй. В Данії є, не пам'ятаю, який пам'ятник, словом, людина тут була проїздом. І вона написала про Данію. І данці вони створили, здається, вони пам'ятник йому встановили. Тобто, тому що ця людина проходила в таких-то, таких-то роках через Данію, і вона там написала про Данію. Тобто, о, молодець. У нас би що зробили б з цією людиною? Сказали, ага, зараза, воріженько ти наш, такий ти нехороший. І ще тут в Данії добре ставляться до активістів, я про це говорила, але знову ж таки, тут активіст – це той, хто знаходить вразливість в системі, а не той, хто піариться, як в останній день. Також не путайте один активіст і інший. І той, хто може вкрити Ані Лорак, ну це ж взагалі... Просто, щоб ви розуміли, те, що личить плюс-мінус рагулям, те політику взагалі не треба суватися в деякі теми, які личать рагулям. Бо це просто абзац буде після цього на вашій політичній діяльності. Після цього я вас так вкрию. Будете ви в мене довго стояти поряд з Ані Лорак. Так що не треба оце. Говорити те, що просто не стосується політичної теми. От в Данії активіст, я про це розказував також
Злом, добре. Дай себе скочить. Я розповідала про те, що в Данії активіст, можливо, в Норвегії, тому що схожі язики, мови. Він говорив про те, що от в нашій комуні по метро та автобуси їздять з періодичністю в 10 хвилин. Але буває час пік, людей буває занадто багато. І зробіть ви така-то і така-то комуна, так би мовити, час по 7 хвилин в час пік. І він там каже, що взагалі-то, ну, він розуміє, що це там важко для працівників метро, для водіїв автобуса. Він каже, що а давайте, комуна за це доплатить. Давайте, ми подумаємо. Ну, на жаль, я далі не чула розмову, тому що я взагалі-то працювала в цей момент. Але тим не менше. От такий активіст. А у нас активіст – це той, хто криє, я ж кажу особливо, ані лорик і тисю повалій. Да, рівень політика, прости господи. Але загалом-то люди, які критикують політичну систему, вони ж оце потрібні, про що я буду з вами говорити. Вони потрібні тим, що вони, от вважайте, що вони як імунні клітини в організмі. От без імунітету людина просто жити не буде. Ми зараз в ситуації такого умовного нежильця. Тому що ми не сприймаємо політичну критику, ми ображаємося на політичну критику. Але даруйте, ногтики з вами красить я не буду, хлопчики і дівчатка. І навіть не накидайте мені цю тему. Я вас дуже прошу. Тому що я говорю про інтелектуальну сферу, а ви, ну, частина коментаторів може мені зараз накинути. Про красоту. А я знаюся на красоті. А я знаюся на політиці. І на історії. І на інших темах, в яких ви повні профани. Так що навіть не вискакуйте. Принаймні не тут. Далі. Окрім того, що критики – це у нас, вважайте, імунні тканини, імунні клітини, вони також... Коли критикують, вони шукають вразливості системи, системі держави. І знову ж таки, була б у нас нормальна влада, вона б дослухалася до критиків. Вона б їх посадила в перший ряд на будь-яку свою прес-конференцію і уважно слухала б. Тому що після того, як вона їх уважно вислухає, запише. Ну, це я так фантазую. Я знаю, що не з нашою гарною такою владою це все буде. Але тим не менш. Коли вам вказують на вразливі системи, будь-яка нормальна влада має це прийняти, так би мовити, для галочки. Ну, як не тільки для галочки, взагалі. Як оперативну систему свою, і почати працювати над помилками. От якби наша влада не концентрувала все в своїх руках, а трішки делегувала повноваження, вона могла б замінити відразу всіх керівників, які не подобаються громадськості. Ну, когось можна просто так звільнити, когось можна звільнити і посадити. Але, знову ж таки, в мене є великі претензії до наших швидких судів. Ну, тобто, наші швидкі суди – це практично трійки радянські. Ну, от трішки краще за радянські трійки. Ну, от буквально трішки. Але, по суті, ну, це не суди.
І це далеко не європейські суди. Це попри те, що я історик, і я не сильно заглиблююся в судове, так би мовити, провадження. Навіть я розумію, що діло пахне смаленим. Навіть я розумію, що не можна людину засудити тільки тому, що, наприклад, через стріми, через ролики, там, я знаю, що блогери, звісно, чудили, звісно, треба було дати їм по шиям. Але ж не швидкими судами, справді. Або принаймні, якщо вони винуваті, вони ж блогери. Там є відео, так би мовити, матеріал. Зробіть ви принаймні на основі відеоматеріалу хоч один нормальний суд, щоб можна було показати європейським країнам, що у нас тут є і адвокатська діяльність, і прокурорська діяльність. У нас є і суд присяжних. У нас є навіть суддя на місці сидить. У нас навіть оце сіє може транслюватися на якомусь там YouTube-каналі, там не знаю. Суд такий-то, такого-то району, такої-то області. Чесний, чесний, відкритий, відкритий. Можна було це зробити принаймні з блогерами, коли вони там щось чудили. Я розумію, що коли людина не публічна, то до неї приколебатися вже буде важче. Тобто там потрібна доказова база та інше. Але це також це робота суда, судової системи. Це робота адвоката, це робота прокурора. І вони мають працювати, а не на швидку руч клепати всілякі різні справи. Щоб я потім не зводила одне з іншим. Що, наприклад, справа відкрилася одного дня, а через 3 дні вже відбувся суд. Можна подумати, у нас таке класне судочинство, що просто неймовірно. І це одна з вразливостей системи. Тобто відсутність судової системи як такої, це вже велика така діра у нашій державній системі. І це я ще не сильно напружувалася, знаєте. А у нас є ще проблеми на фронті. У нас є нереформована армія. Про що часто говорить Юрій Бутусов, приводячи там одні недоліки, другі, треті, четверті. Тобто він вболіває за армію, я нічого такого не кажу. Але людина при цьому вказує на помилки не для того, щоб вас якось там образити чи що. Як варіант послухати людину, ніде не пробігав, ні? Послухати, дослухатися, перевірити, подивитися, чи там справді все так гарно, як вам розповідають ваші чиновники, умовно кажучи, пане президент. Потім послухати Юрія Бутусова, звести оці 2 твердження отак от перед собою і дати нагоняє чиновникам. Звісно. А чого вони такі красиві у нас оце стоять? Тому що, якщо ми не будемо реформувати армію, якщо ми отак і заклякнемо просто слова нам не скажи, і ми нічого робити не будемо при цьому всьому, ви ж без критики просто не зрозумієте, куди вам рухатись. А рухатись потрібно, тому що війна виграється людьми, які змінюють в даному випадку армію. Армія, яка змінюється, має більше шансів на перемогу, ніж та армія, яка не змінюється. Це одна з причин, наприклад, перемоги Наполеону. Чому він був такий великий полководець? Сам по собі був не такий вже й великий полководець, насправді. Він був трішки креативний полководець. Його велика заслуга та, що він вболівав за солдат, це перше. І друге, це те, що він сказав, значить так, команда вільна. Він один з перших, хто додумався до окопів. І він оце ж один із перших, хто, так би мовити, відмінив оцю всю надмірну муштру, яка була в той час.
І тому, коли сходилась наполеонівська армія французька з німецькою армією, то там, так би мовити, французькій армії взагалі не лишалося жодних зусиль, щоб пух і прах рознести німців. Це не тому, що знову ж таки французька армія мала там якісь там надприродні здібності, чи геній Наполеона в рази випереджав свій час, хоча про Наполеона ще не такі легенди ходили. Просто Наполеон реформував свою армію. Він просто реформував відношення командира до солдатів. Він підвищив гнучкість армії. Це те, що нам треба пояснювати і пояснювати, тому що у нас радянська система, а будь-яка імперія, маю на увазі російська та радянська загалом, то вона цікава тим, що вона зарегулює по саме нід, а потім ще оця вся додаткова муштра, від якої страждає російська армія, але добре російська армія. Я до російської армії, так би мовити, не дотична і не сильно хочу бути дотична, мені моя армія цікава. Але моя армія зараз в стані також такої, не скажу, що абсолютної зарегульованості, але все йде до того. І також слова не скажи. Це що таке взагалі? Хто мені оце пояснить плюс-мінус? Бо це ж просто неможливо. І ми ще хочемо виграти без реформ. Тобто мені оця вся красива історія в печінках сидить досить сильно. Тому що у нас, умовно кажучи, в країні перемогли гарні. І у нас є багато гарних людей. Да. Яких не дай Боже запитати щось розумне. А так не робиться, тому що перед нами йдуть великі виклики. Один серйозніший за другого. І що ви мені хочете сказати на далеку перспективу? Що ой, не треба нас критикувати. А як ви змінитесь? Як ця система буде змінюватися, якщо їй не вказувати на вразливості? От просто поясніть мені, як? Як ви будете знати, що треба змінювати, якщо вам про це не говорити? Можливо, ви знаєте якийсь спосіб? Ну, я вислухаю. Просто, що це не про державне управління, це про те, що дівчатка в нас такі гарні, і хлопчики, і дівчатка такі гарні, що страшно. Ну, якщо хлопчики і дівчатка не сприймають критику і слова їм не скажи, то це оце десь так виходить. І при цьому ми цькуємо розумних, історія з Данилом Яневським. А тому, що він один розумний серед красивих. Правильно, і красиві не розуміють, про що говорить цей розумний. Зовсім. Це просто несхідна історія з перспективою в пекло, я відразу кажу. Ну, я маю на увазі не пекло, можна сказати, центра Землі. Там плюс-мінус температура однакова, і тиск плюс-мінус також. Оце десь так. Ми зараз маємо чітку несхідну тенденцію. Так, вона краще, ніж в Росії, але вона значно і значно гірша, ніж в Європі. І що ви виберете? Бути трішки кращими за Росією, чи, можливо, все ж таки навіть кращими, ніж в Європі? Я думаю, європейці не образяться, якщо ми раптом перегонимо там європейські стандарти і будемо жити навіть краще, ніж в Євросоюзі. І ми всі дружно поїдемо з Європи, лишивши європейські народи в спокої. Вони скажуть слава.
все вищимо після цього всього. Вони самі будуть раді страшно. Але справа в тому, що для цього потрібно працювати. І потрібно якось адекватно сприймати людей, які вказують на вразливості системи. Даруйте, я вже заговорюсь, треба виходити з ролику. Ну, це просто тому, що от таке у нас радянське суспільство, яке звикло ходити, так би мовити, як всі. Ну, це тому так відбувається. Але справа в тому, що це ненормально. Це було нормально років ще 100 назад, ще плюс-мінус можна було це увійти в якусь норму. А зараз це просто не відповідає вимогам часу. І ми маємо змінюватись. Притому нам зміни необхідні вже на позавчора. Якщо чесно. А ми ще з сьогоднішнім днем не розібралися. Словом, ці авгієві стайні треба якось розчистити. Я обіцяю, що я буду сильно сприяти цьому. І буду перша, хто буде захищати політичних критиків. Тому що вони також потрібні. Окрім журналістів. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Поцілую, бувайте, па-па!